День високомобільних десантних військ Збройних сил сьогодні відзначають в Україні. Наші десантники кілька років разом з іншими військовими і добровольцями виконують бойові завдання на Східному фронті. Вони звільняли від агресорів окуповані міста, тримали Донецький аеропорт і досі боронять наші рубежі під Авдіївкою, при Азов'ї та інших гарячих точках Донбасу. Нині на захисті країни 5 аеромобільних бригад. Напередодні, з нагоди професійного свята, 4 команди сил спеціальних операцій змагалися за Кубок героїв спецназу. Як усе було, бачила Магда Кривов'яз. У 30-градусну спеку на стадіоні стартує турнір. Більше сотні військових приїхали позмагатися за кубок спецназу. Тут спецпризначенці з Хмельницького, Кропивницького, Бердичева та Очакова. Розпочинає змагання з хвилини тиші за загиблими у зоні АТО. Ці змагання проходять вже третій рік поспіль. Організатори навіть не припускали, що це стане традицією. Просто вирішили кілька років тому зробити для хлопців маленький перепочинок. Тоді ще не було командування сил спеціальних операцій. І ми так визвали хлопців з передової, попросили командирів полків і зробили такий турнір. Вирішили, щоб хлопців відізвати десь трошки, і вони тут відпочили. Помагають нам відновитися. Не то, що фізично, а іменно морально просто. От ми приїжджаємо сюди і зустрічаємося з такими ж ребятами, які з нами служать. Ми виконуємо одну і ту ж задачу. І, ну, як спілкуватися дуже добре просто. Це спасибо. Тепер спецпризначенці чекають турніру цілий рік. Тренуватися починають за кілька місяців. Сюди і справді їдуть не лише позмагатися. Для багатьох це свого роду тімбілдинг. Надіюсь, що наші товариші після цих змагань більш будемо, так сказати, одне ціле, один колектив і надалі зможемо, так сказати, настигати. А це наймолодший вболівальник Сашко. Він прийшов підтримати свого батька, капітана команди з Хмельницького. Його хлопці беруть участь у турнірі з першого року його заснування. Каже, такі заходи дуже важливі для військових. Не вистачає такої розрядки, такої, ну, якби, позитивних таких емоцій. Щоб трошки відійти від тих сірих буднів, які там відбуваються, повсякденної діяльності. Цього року, як і торік, перемогла команда з Кропивницького. Наступний турнір вже буде міжнародним, обіцяють організатори. Магда Краєв'яз, Даніель Косаковський. Новини, телеканал «Інтер», Вінниця.